Активісти пікетували Генеральне консульство Румунії. Люди вимагали скасувати на Буковині офіційні заходи на честь святкування сторіччя Унірія. Нагадаємо, у 1918 році румунські війська ввійшли на територію Північної Буковини. За словами поліцейських, майже 40 активістів зібралися під стінами Генконсульства Румунії. Розгорнувши плакати з гаслами та українські прапори, люди вимагали від керівництва консульства скасувати заходи з нагоди святкування сторіччя Унірії. За словами ініціатора акції Сергія Качмарського, особисто його обурив концерт, який відбувся 21 квітня у Чернівецькому театрі. В драматичному театрі був святковий концерт, вони відзначали сторіччя. Всі це знали, просто ми не прийшли туди, щоб потім нас не звинуватили в сепаратизмі і розпалюванні між ворожнечі. Це захід був спланований, так. Але все робиться досить грамотно. Вони ж не можуть прийти і сказати, ми святкуємо сторіччя захоплення Буковини. Представники консульства до активістів не вийшли. Люди, простоявши півгодини, згорнули прапори та плакати з гаслами. Ми хотіли отримати коментарі від дипломатичної установи, однак двері були зачинені. Дмитро Заня, Назар Волошинюк, телеканал Буковина. Нагадаємо, активісти не вперше пікетують Генеральне консульство Румунії у Чернівцях. Останнє це відбулося у вересні минулого року. Пам'ятати про мертвих і не забувати про живих з часу найбільшої техногенної катастрофи 20-го століття аварії на Чорнобильській АЕС пройшло 32 роки. Напередодні роковин на центральному кладовищі Чернівців провели мітинг реквієм. Все за Чорнобиль отримав, а це за високу літ. Василь Георгійович і досі з хвилюванням згадує про ті моторошні події. Чоловік на початку 87-го зачищав приміщення 4-го енергоблоку. Каже, наслідки аварії відчув уже через кілька хвилин. Саме страшно, коли промивали трубу у реакторі, то одного другого цього. Це такий, знаєте, звук, що думаєш, якщо вийдеш оттуда живий. І там 6 часов ми дежурили, більше нам не допускали. Пробув у зоні катастрофи пан Василь 3 місяці та каже, спогадів вистачить на усе життя. На кладовище прийшов, як і десятки інших буковинських ліквідаторів, шанувати пам'ять своїх колег. Це все було. На Буковині проживає майже 20 тисяч громадян, що мають статус чорнобильців, а менше 2 тисяч – це ліквідатори аварії на ЧАЕС. Кажуть, проблем у них вдосталь. Тепер перерахунки ці вийшли, нема. Судився з державою за пенсію. А тут сказали ніхтори штатські, вийдіть до тої держави, яка вас посилала. Ми вас туди не посилали, ми не маємо вам такі відки, гроші платити. Під час мітингу реквієму ліквідатори аварії на ЧАЕС, представники громадськості та правоохоронці поклали вінки та квіти до підніжжя меморіалу жертвам Чорнобиля. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Чи знаєте ви, на що маєте право? Свою юридичну грамотність вчора у Чернівцях перевіряли студенти-медики. Правовий диктант вони писали у рамках всеукраїнського проєкту. Та чи впорались із запитаннями, бачила моя колега. Вперше перевіряє свої знання у галузі правознавства майбутній медик Андрій. Каже, відчуває, що задовільно впорався із запитаннями. Я вважаю, що я знаю їх як звичайна людина, ну, не в більшій мірі, не в меншій. Це якраз був для мене шанс перевірити свої знання. Було декілька питань, які справді в мене були в житті. Ну, загалом більшість були нові. Важливо знати свої права, каже студентка-медик Яна. Сьогодні вона теж складала юридичне тестування. Каже, запитання були різні, як елементарні, так і важкі. Мені здається, я як саме звичайна людина, ну, в міру того, що ми чуємо, бачимо. Ця інформація потрібна кожній людині в житті, кожна людина має знати свої права. Понад 100 студентів та викладачів Буковинського державного медичного університету у рамках проєкту «Всеукраїнський правовий диктант» проходили юридичне тестування. Запитання стосувались різних напрямків права – фінансів, здоров'я, безпеки та соціальної сфери. Такий захід сьогодні та завтра відбудеться у 30 містах нашої країни. Кожна людина повинна орієнтуватися, де вона знає щось більше, де не знає, де в зв'язку з великою кількістю нових законів, нових додатків люди губляться. До завтрашнього вечора усі бажаючі можуть перевірити свої знання права на сайті. Пройти тестування можуть і діти старші 14 років. За результатами диктанту організатори складуть карту правового здоров'я українців. Марина Болочева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини.